Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо мелодію для початківців Happy Birthday. І так, поїхали! Перша фраза починається з третьої струни. Її ми граємо два рази. Потім на третій струні ставимо другий лад другим пальцем. Далі відпускаємо другий лад і граємо третю відкриту. Після цього переходимо на другу струну і ставимо першим пальцем перший лад. Після цього граємо другу відкриту. Ось так її потрібно рахувати. Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Друга фраза також починається з третьої відкритої струни два рази. Після цього граємо третю струну, другий лад, другим пальцем. Далі відпускаємо другий палець і граємо третю відкриту. Після цього переходимо на другу струну, третім пальцем, третій лад. І потім перший палець, перший лад другої струни. Так рахується друга фраза. Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Третя фраза. Також починається з третьої відкритої струни два рази. Далі третій палець ставимо на першу струну, третій лад. Потім перша відкрита. Далі переходимо на другу струну, перший палець. Граємо два рази. Далі друга відкрита. Далі третя струна, другий лад, другим пальцем. Ось так рахується третя фраза. Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Четверта фраза починається з першої струни, перший лад першим пальцем. Граємо два рази. Далі перша відкрита. Далі переставляємо перший палець на другу струну, перший лад. Далі друга струна, третій лад, третім пальцем. І повертаємося назад на другу струну, перший лад, першим пальцем. Рахується вона так. Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Тепер зіграємо від початку до кінця з рахунком. Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Три і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і... Якщо ви хочете навчитися грати цю мелодію без помилок від початку до кінця, вам потрібно відпрацювати кожну частину окремо, рахуючи вслух. Так ця мелодія буде ритмічною.